Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ми продовжуємо інформувати вас про актуальні події в області. Відсьогодні тернополяни дорожче платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становитиме 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховуватиметься готівкою. У маршрутках 6 гривень платитимуть ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Нові тарифи затвердили 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міськради. Цієї ночі в області трапилось дві пожежі. О пів на третю ночі у селі Котузів Теребовлянського району загорівся житловий будинок. На місце події виїжджали рятувальники, пожежу ліквідували, жертв немає. І о пів на четверту ранку у Борщові на вулиці Степана Бандери спалахнуло приміщення на території приватного домогосподарства. Вогонь знищив 30 тонн кукурудзи. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Євген Іськів. За його словами, причину пожеж і матеріальні збитки наразі встановлюють. Сьогодні з 9 до 13 години у Тернополі на декількох вулицях не буде світла. Це пов'язано із ремонтними роботами, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, електропостачання вимкнуть за адресами вулиці Ярмуша та Академіка Студинського. Цієї доби працівники швидкої 459 разів виїжджали на виклики по області і 73 рази їх викликали у Тернополі. В основному до швидкої звертались люди із підвищеним тиском, з болем у серці, а також температурою і болями у животі. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. За його словами, загалом за ніч по місту госпіталізували 15 осіб. Сьогодні із нагоди 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у Тернополі відбудеться спецпогашення марки. Як повідомив філателіст Юрій Ковальков, на ній зобразили герб Західноукраїнської Народної Республіки. Це лев, який стоїть на задніх лапах. До цієї дати наш земляк, Березанець Олександр Кириневич, виставив штемпель спецпогашення. На ньому зображено герб Західноукраїнської Народної Республіки. Це лев, який стоїть на задніх ногах. В Тернополі ця подія буде відбуватися в особливій обстановці урочистій і в приміщенні загальноосвітньої школи номер 4. Там, де 100 років тому перебував уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Там для тернополян це частинка нашої історії, надзвичайно цінна. За словами філателіста Юрія Ковалькова, таке спецпогашення відбудеться у трьох містах України – Львові, Івано-Франківську і Тернополі. Також сьогодні у місті з нагоди 100-річчя з дня проголошення ЗУНР відбудеться урочистий похід, поминальний молебень і покладання квітів до могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі за участю оркестра «Волі» і народного аматорського хору «Заграва». На подіях будуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цих подій на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ обласна радіо». І далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, впродовж дня дощів не передбачається. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду, вологість повітря 95%, атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Озимків, температура в області дещо знизиться і сягатиме вранці 10-12 градусів тепла і ближче до обідньої пори коливатиметься від 14 до 16 градусів з позначкою «плюс». І за добу у Тернополі народилось 18 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 9 новонароджених, 5 дівчаток і 4 хлопчиків, розповіла чергова медсестра Оксана Стефанська. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, теж народилось 9 дітей – 4 дівчинки і 5 хлопчиків, повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на каналі ТТБ дивіться о 13:30. А я бажаю вам вдалого продовження дня і залишайтеся з нами.